У лютому цього року представники правосуддя України підписали меморандум про співпрацю, головною метою якого стало підвищення довіри суспільства до судової системи. Бачають її у відкритості та співпраці із ЗМІ. Завдяки українсько-канадському проєкту судові інстанції Закарпаття через відеозв'язок долучились до першого загальнонаціонального форуму під назвою «Незалежні суди та вільні ЗМІ. Синергія заради майбутнього». Це вперше проводиться такий загальнонаціональний форум. Він був ініційований Вищою радою правосуддя за підтримки канадського проєкту. Але в зв'язку з тим, що тема є дуже актуальною, всі регіональні територіальні управління підключаються онлайн-трансляцією до цього форуму. Він буде відбуватися весь день і будуть обговорюватися найбільш проблемні питання в співпраці. Засобів масової інформації, висвітлення інформації, доступ до правосуддя, тобто комунікація, яка повинна бути забезпечена на належному рівні. У рамках реформування саме у сфері відкритості та вільного доступу до інформації в кожній судовій інстанції України запроваджено посаду судді-спікера, завдання якого полягає у роз'ясненні ухвал та рішень суду як для ЗМІ, так і для зацікавлених громадян. В кожному суді повинен бути обраний з числа суддів особа, яка володіє певними навичками, може поспілкуватися і донести до відома мас-медіа чи суспільства громадянського ту чи іншу позицію з певних справ. Скажімо, для чого це потрібно? Тому що юриспруденція, взагалі судова практика, вона є досить складною для розуміння простих людей. І не завжди вони співпадає із якимись такими класичними поняттями про справедливість, добро і зло. Під час форуму судді та представники засобів масової інформації мали нагоду поділитись та спробувати вирішити проблемні питання відкритості та доступу. Хоч значні кроки у цьому напрямку вже зроблені. Зокрема, крім судді-спікера, в судах також запроваджується посада прес-секретаря, який відповідальний за комунікацію із ЗМІ. Перше в державі питання системної співпраці між представниками судової влади та представниками засобів масової інформації піднято на державному рівні. Для покращення доступу до інформації та співпраці передбачили і створення комунікаційного комітету системи правосуддя. В майбутньому комітет матиме свої представництва і в регіонах.